Рашисти не покидають спроб прорвати оборону довкола Бахмута, але щоразу б'ються лобом об українські позиції. І зазнають лише величезних втрат. Про одну із таких невдалих атак вагнерівців – далі у сюжеті. Ми знаходимося на позиціях неподалік Бахмута. Ворожа артилерія працює тут 24/7. І нещодавно на цій ділянці фронту відбулася невдала спроба ворожого прориву. Подібні спроби прорвати оборону навколо Бахмута є регулярними. Зазвичай це піхотна атака під прикриттям артилерії. Ворог буквально м'ясом закидає українські позиції. Ну, якщо ви бачили війну Z, в принципі, дуже все сходиться тут. То вони от який символ собі вибрали, вони так і працюють. Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони просто пруть. Як зомбі. Як зомбі, да. Зараз на позиціях коротке затишшя, яке переривається голосними вибухами та роботою ворожих безпілотників. Однак для бійців це звичайна справа. Ну, зараз більш-менш спокійно. Ведеться артобстріл, повсякденний, можна сказати. Вчора був прорив, намагалися прорвати наші позиції, але атака була відбита і вони відступили назад. Зараз більш-менш все спокійно. Вже не так вони активно діють, як то було місяць тому, наприклад. Тобто трохи збавили динаміку. Але все ж таки тут дуже весело до сих пір, да. Ми вже цілий місяць стоїмо. Може, ми звикли вже, так. Ні, ми стоїмо на цьому рубежі і достатньо крепко стоїмо. З нашої сторони немає смін, немає ніяких можливостей допустити прорив. Тобто ми стоїмо, всіма силами стоїмо. І, може бути, це стримує попитки в цьому напрямку. Українці непохитні у своєму бажанні відстояти незалежність країни і стоятимуть за свою землю до перемоги.